Так, я зараз зроблю.
bilhete. Звук іде. Іде звук. Швидко. Не йде. А, ні, нас стрибає. Тут є, або компактор. Трош їде. Є. Так, їде? Як ми сідаємо? Ну, сиди, сідає, твій подався. Ні, я то сиди, а сиди і підходить. Мені буде на роботу сіти. Так? Так. Оце вниз, оце вниз. Оце вниз. Ну, це вниз сюди, а ось так. Ні, це так просто. Жатим був, так? Що це було? Сирю.
Через 5 хвилин рушаємо. Пиши, что это наша. Чи там есть на клетке? А, есть, о, спільна ТВ. Поки скотч. Від квеї поки що скотч. Від квеї скотч ця штука.
відключує звук. На даний момент колони на пікетування Кабміну і Верховної Ради вже вирушили, основні колони, верніше, перші колони. І до них вже поступово будуть приєднуватися буде решта учасників мирних акцій протесту, які відбуваються зараз в Києві. Бачимо вхід в штаб національного спротиву, будинок профспілок, який зараз займають власне члени профспілок. Зараз ми постараємося проїхати до кабінету міністрів спочатку, подивитися і показати, що відбувається там, а потім до Верховної Ради. Їхати нам доведеться в об'їзд, зробити трошки гак, тому що на вулиці Інститутській і на вулиці Хрещатик виїздів з табору немає.
покажусь. Ви вдвох хочете їхати? Ні. Богдан сяде туди. А? Богдан на передній сяде. А ти де сядеш? Я не буду, я піду, потім повернусь. А, ти пішки будеш? Ні, мені на роботу треба. А, на зустріч призначено на 12. Подай. Давай ти що мені, блядь. Отримай тебе. Рюкзак не знімаю. Добрий день. Ви побачите, мені просто куратом віднайлі уронили в кресло. Десь зарядіться на дівчата наші. Ще раз. На мені батарейки, треба апарат зарядити. Так. Виручити мені. Ніяк. Зарядний пристрій. Бо в мене щось, він не може гріти, що тут цей акумулятор, да? Як включаєш. Бо він в мене щось може треснуло, то я думаю. Як толкали, ми тут стояли. Може ціпу, да? Ключа. Ні, не потрібно. Ми просто зараз їдемо, так би кинули зарядку. А не можна зарядити? Ми їдемо. А ви їдете? А немає у вас купити тоді? Кого? Може десь щось є. Та я ж тут троє суток не знаю, де я. Зійдіть в перехід, там є магазини з батарейками. В переході, так? Дякую. Ну, так апарат треба, щоб вже спрацював. Ну, да. Що ж є? Да, у вас перехідного фото. Вон Богдана стоїть, забірайте її прямо. Я їй вже сказав. А куди побігти? Може цю штуку... А, цю я в салон накину зараз. Слухай. Антон, давай вже тут рухаємося, тому що, ну... людей, щойно прибулих, і тих, які провели ніч в таборі. Настрій у всіх бадьорий, піднесений і рішучий. Тут вас телефон зарядить. У мене вже так потрать не... Ми від'їжджаємо, хлопці. О, я вам тут ще підвезла. Ні, то в ті двері сюди. То в ті столи. Будь ласка, оця штука, це від чорненька. Іди сюди, не кидай туди, да, ну... Під ногою в тебе, дивись, дивись. Печатки всі. Це від зажим від кабеля, від чого він відірвався.
Ну що, розказуйте. Що розказати? Пустомитівський район, що це який, коротше, сам міський район, він що А я вас контактую. Справа тому, що нас, ви дивитесь тому трансляцію, так? Нас єдино, що було класно. Ми її вирішили переформатувати. Як це вирішили, так? Ну, значить, мене цікаві, що пропустили. Значить, ми вирішили її змінити повністю, що мав такому просто трансляційному варіанті. Ми будемо брати інтерв'ю людей. Ми будемо зробити тут студію імпровізовану просто на Майдані. Ми будемо брати з людьми, ми будемо залучити ще більше людей, тому що ми будемо брати людей з різних регіонів, не будуть дивитися на таких самих рекуни. Так, тут треба вас контактувати, яких інженерів, що треба, ось це наш середини, як буде за технічний бік. Надія, було такі одні часи. Все, давайте, їдемо. Ви запитайте в нього, бо він... Що треба? Давайте. Треба зараз сюди підтягнутися. Чи потрібна допомога? Фізична, технічна. Треба. Я на місці, я тут не дивлюся, ти не шифі. Ваш телефон я маю? Так, маєте. Я єдине, що буду послідувати на сьогодні третє. Дякую. Людські не суспільні. Якщо технічні є, давайте технічні. Тому що все, що треба, якщо у вас є генерал. Єдине, що тестера немає. Єдине, що тестера немає, може. Якщо у вас є камера, то так, то я сразу до нього генератора. Зараз. Все, що треба, де генератор. Я знаю, у мене 3,5 кВт стоїть. Але стоїть на Львівському. У мене вчора дочинення просто було на Львівському Майдані. Вся охорона поїхала сюди, не було кого поставити. Майдан лише взяв на ЕС. Ну, вас і мови не проблеми. Ну, провокатори проблеми. Добре, ми не сходимо. Що, туди ми йдемо, так? З того боку. Та все сидіть, я теж так хочу. А може ми вдвох тут повісти? Хочу поміняюся. Що? Хоч поміняємося, я себе тут буду. Хорошо. Клас. Тут двоє можуть сісти спокійно. Ні. Ну ладно, щоб вам комфортно, всі тут так. Дай я скрипую.